дня аварії минуло вже 3 місяці. Мати Олени Наталя Шило зізнається, була у слідчого, а той їй сказав, не доведено, що винуватцем аварії є саме водій автівки, під колесами якої загинула її донька. Сказали, що вона сама під колеса всунулась, що вина не доказана, ну кажуть, що вона сама під колеса всунула. Як вона могла сама під колеса всунути? Вона йшла, а що він їхав помалу, він побачив перед собою тільки 50 метрів, як вона йшла, вела велосипеда. Ну, я собі думаю, а як можна її не побачити? Біла курточка, сіра шапка, рюкзак на плечах, на рюкзакові така червона, ну, отражатель. Він її так протягнув, що скинув колготи, скинув туфлі, закачав штани, носки поскидав з них. І стільки проволік її, то як, якщо він помало їхав, і стільки проволокти, то теж. Люди у Красилові, продовжує батько загиблої Сергій Шило, розповідають, що того дня поліцейський, який збив його доньку, випивав з колегами. Він не вірить висновкам експертизи, що той був тверезим. Люди бачили, що він якесь повищення, ну яке, не знаю, чи звання, чи що він там відмічали, його посадили в машину, ну люди ж чули раз, кажуть, ну люди чули, що, каже, що він тільки, як він ще, я не знаю, ну це його до першого стопав йому їхати. Сусід родини Шило Іван Янчук розповідає, уже після смерті Олену намагаються зробити наркоманкою та п'яницею. Замнуть, хочуть зам'яти, ти все, вже ви не бачите, хочуть зробити її вину. Вона на роботу ходила, хто там каже, що якась наркоманка, чи там алкаші, чи що. Це абсурд. Це люди вже не мають про що балакати просто. Не вірить у те, що Олена могла сама кинутися під колеса, і її подруга та колега Наталя Григорук. Це неправда. Наркотики, алкоголь, це не без того, там ми всі можемо якесь вино випити, правильно, ну це не означає, що вона була алкоголічкою, що вона могла кинутися під машину, у неї двоє дітей. Вона молода жінка була, це неправда. Святослав Лозовський у день ДТП одним із перших вибіг зі свого подвір'я на дорогу, почувши удар. Каже, на дорозі побачив 2 автівки. Біла машина стояла, зараз скажу, Шкода біла, зліва стояла, справа якийсь дядько був. Я говорю, а хто збив, ви чи той, і що? Він, я нічого не знаю, я говорю, ну ви ж по наслідам їхали, чи що? Той на мене глянув і все, сів в машину, дядько поїхав. Потім, ну, тут хлопці вже приїжджали всі, я вийшов сюди, дивлюся, думаю, що тут ходять, тут поліція та ходять. Я говорю, ну що ви хочете? Я вам розкажу, що ви, якщо хочете, що. Чуп, удар, вийшов, отаке, отаке. Добре, хорошо, відійдіть, не мішайте. Водій, учасник ДТП, в якій загинула Олена Кухарук, продовжує працювати у поліції. Це підтвердив заступник начальника Красилівського райвідділу поліції Вадим Остапчук. Перебуває на посаді начальника сектору реагування патрульної поліції Красилівського відділу поліції. На даний момент він знаходиться в черговій відпустці. З головного управління до нас не надходила інформація про те, що дана особа звільнена з посади з роботи в органах внутрішніх справ, а саме в Нацполіції. Наші кореспонденти намагалися поспілкуватися з водієм, учасником аварії, в якій загинула Олена Кухарук. Проте з будинку, де мешкає чоловік з родиною, до нас ніхто не вийшов. А є тут хто? Все зачинено. Слідчі ДБР продовжують проводити досудове розслідування щодо аварії, в якій загинула велосипедистка, каже речниця територіального управління Державного бюро розслідувань у місті Хмельницькому Катерина Герасімук. Додає, працівнику поліції, якщо його вина буде доведена, загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Наразі тривають відповідні експертизи. Уже за результатами їх проведення будуть прийматися рішення щодо повідомлення про підозру. Клопотання про відсторонення від займаної посади наразі не подавалося, тому що не було повідомлено про підозру. У розслідуванні аварії, в якій загинула Олена Кухарук, київський адвокат та голова громадської організації «Майдан громадський контроль» Віктор Колбанцев вбачає порушення слідчими ДБР кримінального законодавства України. Підозра повинна була бути вручена. Те, що зараз не проведені експертизи, як кажуть сьогодні,
прес-служба ДБР, це не є підстави, щоб не вручати людині підозру. Потім подати клопотання щодо відсторонення його від виконання певних обов'язків. Паралельно повинні були подати би клопотання про те, щоб йому застували запобіжний захід. Але ми бачимо, всього цього нема. У загиблої Олени Кухарук залишилися 11-річний син та 5-річна донька. Наразі ними опікуються батьки жінки. Скажи людям, де наша матуся залежить. А що? Мама забрала білі крила. Забрала білі крила і полетіла на небо. Дощ іде, вона кричить, о, дощик іде, мама, дощик нам послала. Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.